Від 10 до 15 років можуть отримати пранкери, які втрутилися у відеосистему Чернігівського фітнес-клубу і прокрутили на екрані відео зі Скабеєвою. Державне бюро розслідувань відкрило кримінальне провадження за частиною 5 статті 361 Кримінального кодексу України несанкціоноване втручання в роботу інформаційних автоматизованих систем, що призвело до блокування інформації та порушення її маршрутизації, вчинене під час дії воєнного стану. Цей факт підтвердила речниця територіального управління ДБР Наталія Мелень. За її словами, відомості вже внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Нагадаємо, в телеграм-каналах на початку вересня з'явилося відео, як в одному з чернігівських фітнес-клубів на дисплеях крутять російську пропаганду. Керівництво закладу одразу ж після появи відео в соцмережах з'ясувало за допомогою запису з відеокамер, що його сфабрикували двоє чоловіків – постійних клієнтів, яких упізнали. Владислав Трошенко публічно заявив, що цей випадок дискредитує його як міського голову і звернувся до ДБР, аби там перевірили причетність до зйомок відео силових структур і з'ясували, на чиє замовлення вони це робили. Ті провокації, які робили, принаймні один точно, вірогідніше за все, що це два працівника Чернігівського обласного управління СБУ. Це ганьба для всього СБУ і для України. Треба дослідити, який проміжок часу пройшов цієї події, коли вони в спортзалі це робили, і які сайти почали першими розповсюджувати цю інформацію. Знову таки, чи пов'язані вони з прямими підлеглими голови військової адміністрації. Якщо це зв'язати до тих подій, які два останні роки відбуваються, тої кількості кримінальних справ по відношенню до моїх підлеглих. Чи можна це кваліфікувати як політичний тиск? Додамо, що один із упізнаних чоловіків значиться у системі аналітики відкритих даних Clarity Project як співробітник Служби безпеки України. Триває слідство, в ході якого мають встановити причетність пранкерів до спецслужб.